цій церкві в нашій відспівували мою дитину. Дитинка маленька була до року. Таке, для мене це теж це як таке місце, що як пам'ятне. І мене тоді, звісно, дуже втішив наш батюшка. Він пояснив, що не плачте, що дитина кола, а на ангелочок, вона біля Бога. І мені з цим трошки легше було пережити. Жителька Киселівки Ольга Варша показує церкву святого пророка Іллі, яка була зруйнована внаслідок російських обстрілів навесні 2022-го. Її облаштували в одній зі звичайних сільських будівель. Жінка каже, церкві було близько 20 років. Кожну неділю в нас була служба, кожну неділю. А на свята, якщо свято випадало серед неділі, теж було кожен раз. Прихожан спочатку було багато, потім вже стало менше, десь до 10 чоловік. Тут стояли ікони, стояв алтарь. Були в нас і Голгофа, де молимося за всіх мертвих, за живих. Це все, що залишилось. Знайти тут щось зараз нереально. Парафіяни згадують, зі страхом переживали час, коли майже на 2 тижні в село зайшли російські війська. Якраз почалася війна, і ще й батюшка каже, приходьте, будемо молитися за воїнів. Дня 3, мабуть, було, да. І ми вже не встигли, вже нас 10 числа зайшли окупанти. То, звісно, було страшно, коли русські ходили. Вони взламали двері в церкву, хазяйнували в церкві там. Ольга каже, виїжджала з села і повернулась після повної деокупації громади в листопаді 2022-го. Тоді ж з односельцями намагались врятувати те, що залишилось в церкві. Загалом десь врятовано ікон 15, мабуть. І багато яких. Є без рамок, є мокрі були. Грязні, ну, відчистили, висушили. Усі односельці все вишивали своїми руками ікони і давали, приносили в церкву. І після вже того, ну, на даний момент теж дають нам люди, приносять майбутню нашу, будущу церкву, теж приносять нам ікони. Жінка каже, хотіла б знову, як до повномасштабної війни, зібратись з хором в церкві. Однак поки про її відбудову або облаштування на новому місці не йдеться, розповів колишній настоятель церкви отець Вадим. Тому що ніхто не знає, чи скільки там людей повернеться туди. Пошкоджена будівля, церква будівлі на 90-95%. Втрачені ікони, втрачені Голгофа, втрачений семисвященик, облачення, теж воно все втрачене. Ну і документи на церкву лежать там десь завалені. За інформацією Департаменту культури, національностей і релігій Миколаївської обласної військової адміністрації, в області 5 зруйнованих культових споруд внаслідок російської агресії. Назарій Рубаняк, Юрій Руденко, Суспільне, новини, Миколаївщина.